Виставка поділена на 4 зали, в кожному представлений період творчості Федора Минайла. В першому залі презентовані роботи художника 30-40-х років, другий зал – твори поствоєнного періоду. Це в основному пейзажі, оскільки цензура охоплювала і художню діяльність. 60-70-ті роки – третя частина виставки. Це і етнографія, і історичні твори, і індустріальний пейзаж. Остання зала – графічні роботи. Картина «Жінка в рожевому» вперше представлені на виставці. Це такий жіночий акт, який ми знайшли в запасниках, він був в поганому стані, а потім його повезли, відреставрували у Львові, дуже гарні реставратори, і ця робота вперше побачила світ. Вона не експонувалася ніде жодного разу, тільки сьогодні на цій виставці. Федір Минайло є одним із найгідніших корифеїв Закарпаття і є одним із основоположників Закарпатської школи, розповідає голова спілки закарпатських художників Борис Кузьма. Це дуже багатогранна його творчість, яка може сьогодні служити і бути тим дороговказом для багатьох молодих художників, які себе хочуть якось пов'язувати із закарпатською школою. Виставка планувалася минулого року, однак через карантинні обмеження її вдалося перенести. На заході були присутні родичі та друзі художника – митці. На відкритті відвідувачі мали змогу ознайомитися з творчістю та біографією закарпатського митця. Лариса прийшла на виставку, оскільки Федір Минайло є одним з її улюблених художників. Надзвичайно вразила мене виставка, настільки грамотно скомпонована, що дає повну уяву про творчість Федора Минайла. Біля експонатів є QR-коди. За ними можна отримати інформацію про роботи митця. Виставка триватиме до 20 грудня.